17 серпня, тобто сьогодні, на нараді в Чернігівській міській раді презентували проект нової транспортної моделі міста. Вона передбачає, зокрема, скорочення та об'єднання деяких маршрутів, впровадження єдиного квитка та відмову від автобусів із малою кількістю пасажирських місць. Які ще зміни очікують транспортну мережу, ми сьогодні в студії розпитаємо наших гостей. Олександра Рижого, начальника управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігівської міської ради. Вітаємо вас. Вітаю. Та Артем Тарасенко сьогодні також гість нашої програми. Це доцент кафедри фінансів, банківської справи та страхування Національного університету Чернігівська політехніка. Доброго вечора. Вітаю. Сьогодні на нараді, пан Артем, ви представили проект нової транспортної моделі Чернігова. Пане Олександре, чому виникла така необхідність оновлювати цю транспортну мережу? Ну, ми знаємо, що місто у нас надає послуги з перевезення пасажирів, так? Тому це послуги. І містяни дуже багато надходять скарг на якість наданих цих послуг. Да, ми всі бачимо, які транспортні засоби у нас рухаються по місту, не задовольняється попит цих всіх перевезень. Тобто виникло питання покращення вже пасажирських перевезень в місті. Ми покращили інфраструктуру, покращили парки, сквери, і прийшло питання вирішувати питання перевезення пасажирів громадського транспорту. Тобто стара модель вже абсолютно не задовольняє ці всі потреби? Це по-перше. По-друге, стара модель, вона вже відпрацювала. Вона працювала за пасажира. Ми бачимо невихід. У нас на сьогоднішній день дуже великий недовихід рухомого складу. В зв'язку всі питання до перевізників звертаються, в чому причина. Причина – це відсутність водіїв. Відсутність водіїв – це мала заробітна плата. А зовсім інша причина – це, тобто, водій, він вже бере в оренду і сплачує перевізнику. Тобто модель працювала як? Водій взяв машину, відпрацював, повинен привезти відповідну суму перевізнику, він заробив цю суму, він може сходити там після 19, після 18, і на маршруті вже відсутній транспортний засоб. Тобто це не є модель така, яка повинна працювати в місті. Пане Артеме, нова модель, яку б ви представили, що вона собою от представляє? Ми запропонували нову концепцію, це плата за транспортну роботу. В жодному місті України ця концепція не реалізована. Це європейський підхід. Поясніть, будь ласка, що мається на увазі. Перевізник займається транспортною роботою, а не збирає готівку. Тобто водію, як казав пан Олександр, необхідно відбити би було оренду, а потім собі заробити. Зараз йому це не цікаво, оскільки йому місто буде робити за ті кілометри, які він відпрацює. Місто буде сплачувати за транспортну роботу. Місто буде збирати кошти і сплачувати за транспортну роботу. От поясніть, будь ласка, проводилось дослідження. Як це проводилось загалом і хто проводив ці дослідження? Саме дослідження пасажиропотоків в громадському транспорті проводилось 16 та 17 червня 2021 року. Було задіяно близько 230 студентів нашого університету. Вони в кожному транспортному засобі, їх було 82% від загальної, скільки виїхало на лінію, це 230 студентів було. На кожній зупинці фіксували, скільки пасажирів зайшло і скільки пасажирів вийшло з транспортного засобу. Потім ми виявили точки тяжіння, тобто зупинки, на яких найбільше пасажиропотік. Таких вибрали 25 зупинків і на них провели соціальне соцопитування і питали мешканців, з якого мікрорайону, куди вони курсують. 230 студентів, так. Ще раз, і транспортних засобів 266, ви сказали, так? Було 205 і 66, 271. 271, тобто да. Як ви оцінюєте, чи вистачало цих студентів і чи всі вони до кінця останнього дня працювали? За методикою дослідження достатньо 25% опрацювати, ми опрацювали 82%. Тобто і ці студенти були повністю два дні? Так, ми пропрацювали з 7 години ранку до 7 години вечора, 16 та 17 червня. Пане Олександре, а хто був замовником цих досліджень, власне, чи знаєте? Було замовником міста, а саме управління ЖКХ. І скільки це коштувало нашому місту? Це місто коштувало десь до 700 тисяч,
ці студенти, от на що пішли ці гроші, просто цікаво. Студенти отримували якусь там зарплатню умовно? Ні, студенти у нас були на практиці. Замість практики вони практику проходили якраз при виконанні даного дослідження. Ці кошти пішли на заробітну плату, на дослідженні, а також на розробку, буде ще розроблена інтерактивна модель міста. Ця інтерактивна модель – це комп'ютерна програма, яка буде допомагати місту оптимізувати в майбутньому маршрути. Тобто пасажиропотік постійно змінюється. Відкриється якийсь торговий центр, вже точки тяжіння зміняться. А ця комп'ютерна програма місту буде допомагати на сьогоднішній день, як маршрути оптимізовувати. Тобто там можна буде додавати інформацію так, і відслідковувати? Ми зараз вводимо інформацію, яку ми отримали під час дослідження. Так, якщо щось, якісь зміни відбулися, вводяться ці зміни і комп'ютерна програма перераховує. І цю програму зможе кожен подивитися? Ну, вона буде в управлінні транспорту. Угу. Були якісь проблеми під час того, як ви ці два дні проводили дослідження? Проблеми були з нашими студентами. Я хочу сказати їм подякувати, оскільки вони працювали з 7 години ранку до 7 години вечора, температура була більше 35 градусів і дуже важко фізично було працювати. Але ми справилися. Пане Артеме, ми вже сказали, що дослідили там певну кількість маршрутів, правильно. Чи достатньо було цих двох днів? І ще треба враховувати, що це літній період, можливо, відпустки могли б вплинути на результативність цього дослідження взагалі? Ми отримали дані в середині червня. Ми знаємо, згідно статистичних даних, помісячно, скільки пасажирів користуються громадським транспортом. На основі цих даних, вихідних, робочих днів, зробили транспортну модель і оптимізували її, і вивели той пасажиропотік, який ми отримали. Ми можемо перевірити лише прогнозований пасажиропотік, який ми отримали з тролейбусами, оскільки там вже 4 роки працює електронний квиток, і ми знаємо пасажиропотік там, то він збіг. По тролейбусам, те, що ми порахували, і те, що каже електронний квиток, валідація, дані тотожні. Тобто можемо стверджувати, що і на автобусних маршрутах також дані будуть тотожні. Що ви думаєте, пане Олександре, чи не може бути такого, що взимку цей пасажиропотік трохи змінюється? Ну, пасажиропотік він змінюється від сезонності, ми це розуміємо. Якщо період відпусків, то зменшується, якщо навчальний рік, то збільшується. Але це рахувалось в найгірших умовах. Тобто був менший. А я так розумію, що Артем, він моделював і збільшення пасажиропотоку. Тобто дана кількість транспортних засобів, які запропонована, вивезе все місто. Воно буде працювати більш краще, ніж зараз. На сьогоднішній день у нас в місті, ну, сьогодні вихід, наприклад, 178 машин. Звернень до управління не надходило на те, що люди не виїжджають. Зрозуміло. А якщо буде працювати більший рухомий склад, тобто ми розуміємо, що збільшується проїзна спроможність. Ми не повинні там орієнтуватися на кількість машин, ми повинні орієнтуватися на пасажиромісткість даного транспортного засобу. І ми розуміємо, що збільшення рухомого складу, ми збільшуємо проїзну спроможність даного маршруту. Я хочу додати, що в математичній моделі ми врахували сезонність. Чинник сезонності був врахований, і чинність вихідного і робочого дня. Давайте переходити вже конкретно до проекту, про зміни, які, можливо, очікують наших містян. Одне з головних завдань, як ви сказали, це оптимізація транспортної мережі. І ми поговоримо про ті автобусні маршрути, які будуть змінюватися. По-перше, буде скасування повне, як вже казали, на підставі чого взагалі вирішили, що от треба скасовувати там певні маршрути. Наприклад, пропонується скасувати автобусний маршрут 2А, вокзал, психоневрологічна лікарня. Якщо подивитися схему даного маршруту, то на 90% вона дублює четвертий тролейбусний маршрут. А от загалом які ще причини? Це дублювання. Головна причина – це дублювання, а також для того, щоб… Ну, головна причина – дублювання. Зрозуміло. Пане Олександре, що ви можете сказати? Ну, тут таке питання, знаєте, дублювання на сьогоднішній час. Наприклад, під час коронакризи, ну, коронавірусу, дублювання нам допомогло. Але, в принципі, так. В чому дублювання допомогло? Ну, ми розуміємо, що було обмеження по кількості сидячих місць. Якщо б, наприклад, не було дублювання, їздили ці рути, ми б не справилися вивезти всіх людей. Це один із плюсів, який був. Але більшість дублювання – це мінуси. Ще один плюс – це, що містяни користуються безпересадково з точки А в точку Б по всьому місту можуть курсувати.
Це для містян краще. Але для перевізника тут одні мінуси. Тобто ми розуміємо, що йде, по-перше, гонка за пасажиром, недотримання графіків руху. Постійно у нас перегони, да, наприклад, на зупинці ми підходимо кожні там, 20 секунд під'їжджати машина, а потім 20-30 хвилин ми чекаємо інших. Тобто це великі мінуси. Давайте перед тим, як ми трошки детальніше поговоримо про ті маршрути, які повністю скасовуються, зараз вам пропоную подивитися коротеньку інформацію. Скасувати такі автобусні маршрути. Номер 2А дублює тролейбусний маршрут номер 4. Номер 11 на 90% дублює автобусні маршрути номер 8 та номер 12. Номер 16 на 80% дублює тролейбусний маршрут номер 1 та замість нього буде новий автобусний маршрут номер 48. Номер 21 на 90% дублює тролейбусний маршрут номер 11. Номер 23 повністю дублює номер 35. Номер 24 дублює маршрут номер 37. Також пропонують скасувати маршрути номер 30, номер 41, номер 42 і номер 43. Отже, на офіційній сторінці «Суспільне Чернігів» у Фейсбуці дописувачка Лариса Палажай написала запитання наступне, цитую, «41-й відмінять, 25-й та 27-й об'єднають на Дніпровську». Пішки ходити. Пане Артеме, до вас це буде запитання. На 41-му автобусному маршруті курсували 4 транспортні засоби з інтервалом 20 хвилин. На 25-му автобусному маршруті курсувало 12 транспортних засобів. Ми збільшуємо на 2 одиниці транспортних засобів. Замість рут, які курсували по 25-му, будуть їздити 12-метрові автобуси. Інтервал не зміниться. Тобто, як люди користувалися громадським транспортом, так вони будуть користуватись. Лише раніше вони їздили 41-м автобусним маршрутом, а зараз будуть їздити 25 плюс 7. Ну, як назву, так і буде. Зрозуміло. Ще є запитання у нас якраз з трансляції у Фейсбуці, яка прямо зараз там відбувається. Чи буде прямий маршрут вокзал Яцево? Схема не передбачає прямого маршруту вокзал Яцево. А що може його замінити? Його може замінити з вокзалу. Можна дібратися до вулиці Рокосовського 12-м автобусним маршрутом, а там пересісти на новий 50-й маршрут, друга міська лікарня Яцево. Також хочеться ще уточнити, у зв'язку з скороченням цього 41-го маршруту, чим люди зможуть добиратися до вулиці Старобіловська? Пане Олександре, можливо, ви можете зараз нам відповісти, враховуючи проєкт. Я хочу, по-перше, сказати, що це є проєкт, це є концепція. Вона буде ще допрацьовувати. Якщо будуть якісь нюанси, які ще такі, будемо вносити корективи, люди можуть звертатися офіційно до управління транспорту, з пропозиціями, тільки офіційно з пропозиціями, щоб це було зафіксовано. І, в принципі, там проходить маршрут, перший маршрут по Старобіловській проходить, і як я вивчав це все. Тобто там, я, по-перше, хочу сказати людям, що все місто покрито повністю. Принцип був пересадковий, більшість маршрутів, які діють безпересадково, але є маршрути, яким потрібно дійсно пересаджуватись, щоб добратися до іншого кінця. Пане Артеме, до речі, от з приводу першого маршруту, він взагалі не вказаний. Вказаний. Першим маршрутом змінюється тип транспортного засобу, якщо зараз там курсує... Ну, мається на увазі, там немає змін в маршруті, правильно? В маршруті правильно? Немає змін, є лише зміна в транспортному засобі. Якщо зараз там курсують старенькі пазики 2000-х років, їх ми пропонуємо замінити на сучасні 9-метрові атамани і... Кількість пасажиромістки збільшується. Якщо там було 350, то пропонується збільшити до 550. Ми сказали про те, що... І скорочується інтервал на першому маршруті з 14 хвилин до 10 хвилин. І будуть більше автобуси. Але їх буде по кількості більше. Їх більше. Ми збільшуємо. Оскільки ми прибираємо 41-й маршрут, то ми збільшуємо перший маршрут. Пане Олександре, ви сказали, що можна звертатися. А де можна от всю цю інформацію, про яку ми говоримо, цю презентацію подивитися? Може кожен зайти кудись так, глянути? Сьогодні на сайті міської ради все розміщено, є новина і там є повністю презентація. Зрозуміло. Тобто заходимо на сайт міської ради і шукаємо. Сайт міської ради, так, на сторінці управління транспорту теж все є інформація. Так що люди можуть дивитися, вивчати. З приводу 30-ї маршрутки, яка так само буде цей маршрут скасовуватися, чим люди, пане Артеме, буду дивитися на вас, чим люди зможуть доїхати, наприклад, до вулиці Толстого? Звідкіля?
Ну, от містом, якщо ми там, ну, пускай, нехай буде це з Рокосовського. З Рокосовського сідаємо на новий 35-й автобусний маршрут без пересадки, переїжджаємо до вулиці Толстого. Або ж тролейбусом номер 8. Або тролейбусом номер 8. Зрозуміло. Тобто на кожен маршрут ми зазначаємо, що буде обов'язково заміна. Є заміна, нема жодної вулиці, яка залишилась без громадського транспорту, на якій був громадський транспорт. Я на цьому хочу наголосити. Угу. І пересадка буде безкоштовно протягом 45 хвилин. До речі, таке саме питання нам ставить дописувач з Фейсбуку. Який маршрут замінить? От давайте ще раз 30-й? Повторимо. 30-й саме. 30-й маршрут замінює 3 маршрути. Якщо ми їдемо з напрямку епіцентру, нам треба доїхати до ЗАЗу, то це буде новий 26-й маршрут. Якщо нам... Новий, він вже такий вже існує, 26-й. Ну, давайте так, нумерація, поки що буде нумерація, я так розумію, що буде підготовлена інформація, який маршрут на що міняється, яка буде нумерація, тому що, в принципі, закладена наскрізна нумерація. Тобто вже не буде, ми розуміємо, що є маршрути від першого до, там, до N-ку, до 50-го чи 53-го. Ну, в презентації є 26-й автобусний маршрут, змінений, і якраз якщо їхати з епіцентру до ЗАЗу, то це буде змінений 26-й маршрут. Другий. Якщо їхати з ЗАЗу до дитячого світу, це 33-й автобусний маршрут. Якщо їхати з дитячого світу до вулиці Товстого або там до Болдений гір, то це 35-й автобусний маршрут. Зрозуміло, дякуємо. Зараз є ще телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Вітаю. Hello. Представтесь, будь ласка, і поставте своє запитання. Людмила Рівченка. Здравствуйте. Хотела бы спросить насчет маршрута 2А. Сказали, что 4-й троллейбусный маршрут его дублирует. Неправда. 4-й идет до ЗАЗа, а 2А идет аж в Халявин. И как в летний период старикам добираться дачи, которые идут за тубдиспансеров дальше? Хотела бы я спросить. В основном старики, у них нет транспорт. Они добираются со своими тяжелыми вализами, с трудом, и еле сами идут. И 2А уберут, им просто не на чем будет добираться. Дякуємо за запитання. Прошу, пожалуйста, ответьте. Дякуємо. Зрозуміли, так? Дякую за питання. У нас є 22-й автобусний маршрут, який відправляється від зупинки автозавод, якраз в напрямку селища Рівнопілля, їде через Халявин, якраз ним і буде користуватися дані пасажири. І знову ж таки, на цьому маршруті наскільки збільшується? Збільшується тип транспортного засобу, будуть атамани їздити, ну, 9-метрові автобуси, і кількість пасажиромістки збільшується. Наскільки? Давайте озвучимо. З 40 до 50. Угу. Пане Олександре, наскільки, от як ви оцінюєте, наскільки така модель, 10 маршрутів скасовують, ну, може бути вдалою? Та у виконанні вже. Дивіться, це все логістика. Тут немає нічого, може навіть і 10 дуже багато буде, може ще більше потрібно скоротити. Головне – правильно розставити рухомий склад, який виконував би правильно свою роботу. Угу. Тобто, навіть може 3 транспортні засоби перевозити більше пасажирів, ніж 23 транспортні засоби. Це все залежить. Тобто, тут немає нічого такого, якби, суттєвого. Та, люди, я розумію, люди звикли до того, що є, і просто не хочуть змінювати свої звички. От і все. Але, досліджуючи цю презентацію, ми з'ясували, що на деяких маршрутах, наприклад, там людині треба з однієї точки в іншу дістатися, треба, ну, щонайменше 2 пересадки зробити. Для людини це може бути незручно. Принцип закладено те, що людина користується, сіла в один маршрут, доїхала до точки, де вона повинна пересісти. Через до 2 хвилин повинен під'їхати інший транспортний засіб по цьому маршруту, який йому потрібно, вона сіла і поїхала далі, не сплачуючи. Він сплатила один раз за проїзд. І з точки А в точку Б він, ну, людина користується, далі вже сплачує одноразову поїздку. Як це буде працювати, ми трохи пізніше ще поговоримо, цей єдиний квиток. Як бути з перевізниками? От ті перевізники, які зараз обслуговують ці 10 маршрутів, що планується далі, пане Артеме? Ми пропонуємо в нашій концепції, щоб місто, за рахунок міста на комунальний транспорт, не 18% перевозило пасажирів, а 50%. Тобто ми пропонуємо місту,
щоб воно охоплювало 50% всіх пасажирських перевезень в місті Чернігові. Показати якість, показати стандарти приватним перемісникам, які повинні стандарти бути, потім приватні перевізники, щоб повторювали стандарти, які зроблять на комунальному транспорті. Пане Олександре, що ви думаєте? Ну, по-перше, перевізника – це модель плати за кілометр набагато краще. Він може вже повністю вираховувати свій бюджет, і як працювати далі, розраховувати, що буде на завтрашній день. Він купує рухомий склад, він розуміє, що вкладаючи в кошти цей рухомий склад, окупність даного рухомого складу там буде до 5 років, наприклад. Да? Він знає, що він в рік повинен проїхати, наприклад, там 5 мільйонів кілометрів. Він розраховує, що за ці 5 мільйонів кілометрів він отримує звичайно, енну суму коштів. Він не працює собі спокійно, йому не потрібно кожного дня там займатися тим, щоб водій привозив, здавав касу. Це все відходить. Він просто надає нам транспортний засіб і надає послугу. Тобто він повинен перевізник надати рухомий склад встановленого зразка і водія, який буде виконувати ці умови. Чи можуть зараз перевізники змінити цей рухомий склад? Так ми ж не кажемо, що це буде сьогодні. Буде відповідно період, буде до людей доведена інформація, що потрібно, як потрібно, і буде встановлені сроки, коли це буде. Ми поговорили про ті 10 маршрутів автобусних, які повністю скасовуються, тому що вони частково або повністю повторюють, як ви сказали, дублюють інші маршрути. Замість них створять 5 нових маршрутів, яких саме давайте послухаємо. Створити 5 нових автобусних маршрутів. Номер 48 – лікарня номер 2, дачі Вознесенське. Номер 49 – лікарня номер 2, дачі Киселівка. Номер 50 – лікарня номер 2, Яцево. Номер 51 – Півці, Хімволокно. Номер 52 – Незалежності, Яськова. Пане Артеме, пропонуєте вдвічі менше, тобто нових маршрутів, так було 10, з'явиться нових 5. А чи це дійсно повноцінна буде заміна, чи в усі куточки люди доїдуть нашого міста? Я хочу наголосити, з ким картом щось скорочимо, щось додаємо, але хочу наголосити. Інтервал буде від 8 хвилин до 12 хвилин. Він скорочується. Він скорочується. Він оптимізовується, він скорочується від 8 до 12 хвилин. Відповідаючи на ваше питання, ми запускаємо нових 5 маршрутів. Чому запустили маршрут номер 48? Якраз скоротили. Ну, ще не запустили, ну, пропонуємо запустити маршрут номер 48. Якраз ми скоротили маршрут номер 16, який дублював тролейбусний маршрут номер 1, і замість нього запускаємо автобусний маршрут номер 48. І так по всім. В усі куточки можна буде доїхати? Так, усі куточки можна доїхати. Чому саме така кількість маршрутів, от 5 обрана? Це найбільш оптимально. Чи дійсно, ну от ви ж ознайомилися, так само ваша думка цікавиться. От що ви думаєте, чи досить буде цих замін? Я думаю, що ми пропрацюємо ще раз, проаналізуємо, великих змін там не буде, ще може навіть прийдеться деякі маршрути буде прибрати. Тобто це ще робота буде продовжуватися і надалі? Ну, я ж кажу, люди повинні ще звертати, ну, хай пишуть, надають свої пропозиції до управління, ми внесемо, ну, але цих маршрутів достатньо буде місто. Вони справляться з тим обсягом перевезень, які є на сьогодні, це 100%, навіть з розрахунком збільшення обсягів перевезень, вони будуть відповідати повністю місту. Тимур Лоз'янов, він також, певно, ознайомився з цим проектом. На офіційній сторінці Суспільного Чернігів у Фейсбуці він під постом про зміни у маршрутах написав наступне. Отже, від епіцентру тепер виїхати буде нічим. Трійку обріжуть, 33-й також, 26-й ходити буде переповнений, як він думає, 30-й ліквідують. І які маршрути будуть їздити по кільцьовій, от що можете сказати? Що стосується епіцентру і 26-го автобусного маршруту, замість рут, які поміщаються 25 пасажирів, ми змінюємо на атамани з пасажиромісткістю 50. Тобто вдвічі збільшується пропускна спроможність даного маршруту. Тобто вони переповнені, їздити не будуть. По-друге, з епіцентру у всі напрямки міста буде курсувати автобус. Наприклад, 26-й автобус – епіцентр – ЗАЗ. 17-й автобус, епіцентр, Голлівуд, Київська, дитячий світ, центральний ринок і далі через музичну. 35-й маршрут, епіцентр Рокосовського,
Шевченка, через університет, через наш, через Красний міст, Лисковиця, Музична, тобто всі мікрорайони міста з'єднані з епіцентром. Згідно з цього проєкту. Так. Пане Олександре, якщо ми говоримо про нові маршрути, це означає, що будуть і нові там перевізники, так? Як буде далі робота ця влаштовуватися, як планується? Буде оголошено конкурс. Спочатку буде впроваджена нова маршрутна мережа. Буде оголошено конкурс на дану маршрутну мережу. І ми побачимо, хто з бажаючих схоче прийняти участь в даному конкурсі. Тобто, чи була вже розмова якась з перевізниками взагалі? Ну, з перевізниками постійно ведеться розмова про те, щоб вони працювали. А з приводу нового проєкту, який планується? І нового, до їх доводиться інформація. І доводилася інформація, ще вам більше скажу, що рік тому до перевізників управління транспорту надіслали листи про те, що хто з перевізників на маршрутах оновить свій рухомий склад, поставить десь до 30% транспортних засобів, які будуть відповідати для маломобільних верств населення, то автоматично ми будемо продовжувати договірні відносини. Нам законодавство це дозволяє, але, на превеликий жаль, ніхто це не зробив. Зрозуміло. Додати можна ще? Звісно. Після сьогоднішньої презентації, яку я провів сьогодні вранці, до мене зателефонувало з трьох міст України перевізники. Якщо кажуть, що дійсно в місті Чернігові буде транспортна робота, ми згідні працювати. Тобто можуть зайти інші перевізники з інших міст? Ми робимо умови. Умови, які будуть для всіх однакові. Якщо будуть умови, то буде розвиток. Рухаємося далі, тому що ще залишаються маршрути, які будуть змінюватися частково. Дивимося зараз коротку інформацію про ті маршрути, які будуть змінюватися саме, і потім продовжуємо нашу розмову. Змінити такі автобусні маршрути. Номер 3. Киянка-епіцентр скоротити до готелю «Україна». Номер 5. Новий Білоус «Дитячий світ» скоротити до вулиці Незалежності. Номер 7. Старий вокзал Яськова пустити через готель «Градицький» до лікеро-горілчаного заводу. Номер 17. Астра Новоселівка перенести кінцеву з Новоселівки до епіцентру. Номер 18. Рудка «Дитячий світ» скоротити до вулиці Незалежності. Номер 26. Льот на Яцево їхатиме до епіцентру. Номер 33. Річковий порт «Епіцентр» змінити кінцеву з епіцентру на протитуберкульозний диспансер. Номер 35. Автозавод КСК курсуватиме від вулиці Незалежності до епіцентру. Об'єднати номер 25 з маршрутом номер 27. Тепер пропонуємо окремо поговорити про деякі маршрути, тому що всі ми просто не встигнемо обговорити. Є запитання у нас з Фейсбуку. А 36-й маршрут збираєтесь перероблювати? Зараз перекладаю мову. Жавінка, що не люди? На роботу не треба їхати? Ставить питання вам пан, насправді не можу побачити, як звати. І ще раз. Ярик Грищенко це ставить питання. І дітям в школу та садочок. Жавинка, 36-й маршрут, пане Артеме. 36-й маршрут я курсував з вокзалу до Жавинку, так він буде курсувати, але замість пазу 1996 року пропонуємо замінити на сучасні 9-метрові автобуси. Маршрут залишається? Маршрут залишається. І добре. Покращується якість. І переживати, в принципі, немає абсолютно про що. Так. Давайте уточнимо про 26-й маршрут. Транспорт, чи буде заїжджати на кладовище Яцево? Ні, на кладовище Яцево заїжджати транспорт не буде. Він буде курсувати з Льотна до обласної лікарні, потім праворуч, до ЗАЗу, по Кільцевій, до КП «Зеленбуд», потім по вулиці Білова до епіцентру. Я думаю, замість цього ми запровадили новий 50-й маршрут, друга міська лікарня Яцево. І саме на другій міській лікарні можемо зробити пересадку і доїхати до Яцево. Питання в іншому, я так розумію. Люди питають про те, що чи буде транспорт, як він їздив, поки так він не буде доїжджати до кінцевої. Так. Є. І я хочу сказати, що він буде навіть продовжений трошки далі. Там вже відкрилось кладовище, на превеликий жаль, Яцево-2, і він ще буде продовжений. Будуть ще й зміни, треба слідкувати. Він буде далі продовжено, там, де вже починається розробка нового кладовища. Вже сказали, озвучили про те, що автобуси малої пасажиромісткості будуть на великі змінювати. Давайте зараз озвучимо, скільки малих, ми так розуміємо, це маршрутки, так, як ми їх називаємо, маленькі. Скільки їх загалом зараз в місті? 70%. 70%, давайте цифру. Від 205 це 150.
І ви вже озвучили, що будуть атамани. Які ще будуть автобуси? Ми кажемо, будуть ми малої міськості, заміняємо на автобуси середньої міськості. 108, по нашій концепції, 108 повинно бути автобусів середньої міськості і 116 повинно бути транспортних засобів великої міськості. До транспортних засобів великої міськості також входять тролейбуси. І, пане Олександре, я так розумію, це буде в умовах прописано, які саме автобуси мають бути у перевізників? Відповідно так, на умовах конкурсу, відповідно до маршруту, до лоту буде встановлюватися відповідний рухомий склад по кількості пасажиромісткості. Будемо прописувати всі умови, це наявність електронного квитка, це GPS-трекери, це відповідно повинні пристосовувати до маломобільних груп населення і так далі. Тобто це все буде прописано в умовах конкурсу. Зрозуміло. Переходимо далі до теми єдиного транспортного квитка. Ви вже озвучили, що можна буде під час пересадок, які плануються, в принципі, на маршрутах, які будуть озвучені, які будуть новими. Що це таке взагалі? Що таке єдиний транспортний квиток для нашого міста? Ну, суть даного цього квитка – це, кажемо про те, що пасажиру немає різниці, в якому транспортному засобі він сплачує за проїзд. Так же саме перевізнику немає різниці, де сплачує пасажир. Тобто пасажир, заходячи, там, наприклад, маршрут номер 25, а потім він хоче пересісти на маршрут номер 7, а потім ще, йому дається 45 хвилин на дану пересадку. Тобто це з любого кінця міста можна два рази доїхати навіть. А якщо ми кажемо про те, що ставить питання в телеграмі пан Артем, не буде коштів, ну, от, коштів на цьому квитку транспортному, чи можна буде готівкою? Будь ласка, готівку ніхто не прибирає, готівку можна буде сплачувати у водія, але готівка буде коштувати дорожче, ніж транспортна картка. Будь ласка, Анна Олексієнка також з Фейсбуку запитує, як буде оця безкоштовна пересадка, ну хто буде за цим слідкувати, як це буде здійснюватися технічно? Це все буде працювати єдиний квиток, який, якщо людина раз проголідувалася в одному транспортному засобі, то в другому транспортному засобі вона просто прикладає квиток і в неї не знімаються кошти. Хочу додати, це вже працювало якраз в комунальному транспорті, коли було 55 років в нашому тролейбусному управлінні, ми запровадували акцію. І були чорні картки імені Чернігівського тролейбусного управління, і була можливість скористатися 55 хвилин пересадкою на 41-му автобусному маршруті і на всіх тролейбусних маршрутах. Ви зайшли в перший транспортний засіб, завалідувалися, і з моменту валідації першої у вас є 45 хвилин. Якщо ви заходите у інший транспортний засіб, прикладаєте картку, вам друкується квиток, ви враховуєте як пасажир, але там буде нульова вартість і так далі. Якщо форс-мажор, не звани пасажира, якщо, наприклад, не приїжджає там транспортний засіб вчасно, якщо якась аварія, не дай Боже, ну, не вистачає 45 хвилин, от що буде в такому разі? Чи є якісь варіанти? Ну, тоді треба сплачувати заново. Да. Тоді потрібно буде зафіксувати це, звернутися на контактний центр, який працює, і потім пасажиру буде повернено ті кошти. Тобто все. А чи можемо ми зараз говорити про ймовірну вартість такого квитка? Чи буде якась окрема за нього плата? І, ну, власне, ні, скільки буде коштувати? Це разова вартість квитка. А якщо ми кажемо про те, що у людини немає готівки на цьому квитку, і вона розраховується готівкою, кому, якщо не буде нікого? Водію. Водія. Тобто, знову ж таки, водія, да, водій може буде приймати. Угу. Але дорожче буде коштувати, щоб стимулювало людей більше користуватися транспортом. Тобто з карткою дешевше, так, з цим дорожче? Розумію. Наприклад, місто Івано-Франківське, там з 1 серпня, якщо я не помиляюсь, ввели нові ціни на проїзд. По картці 6 гривень, за готівку 10. А у нас, ми можемо говорити про ціни в Чернігові? В Чернігові скільки це може коштувати? Така поїздка з карткою і без картки? Ну, різниця повинна бути де 50% мінімум. Можемо щось сказати про конкретні якісь ціни? Ну, сьогодні, якщо знати, регуляторний акт розміщений на сайті міської ради про підвищення вартості проїзду в електротранспорті, і там сказано про те, що готівка буде 8 гривень, а картка 6. Різниця 2 гривні. У нас є запитання з Фейсбуку. Питають про те, що чому в Херсоні тролейбуси по 2,50, а у нас планують по 8, пане Олександре? Тому що Херсон, мабуть, багатше місто, ніж Чернігів, і вони більше дотують своє транспортне підприємство, ніж ми. На сьогодні йде збільшення електроенергії, було 3,50. З 1 вересня тролейбусне управління буде сплачувати 4,56. Це несе нам збитки мінус 3 мільйони до кінця року.
Зрозуміло. У нас ще є останній дзвінок на сьогодні. Будь ласка, ви в прямому ефірі. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Я жителька Чернігова. Мене звати Світлана. Я б хотіла дізнатися, як буде об'єднуватися 25 і 27 маршрут. Я користуюся 25 маршрутом і хотілося б, щоб він курсував, як і раніше. Зрозуміло, дякуємо. Слухайте відповідь, будь ласка, пане Артеме. 25 об'єднується з 27 з вулиці з Олександрівки до ЦУМу. Без змін по маршруту 27-го, а потім їдемо по маршруту 25-му. Чому ми прибрали 27-му, повинен бути їхати від Суми до лікеро-горілчаного заводу. На цьому проміжку лише 2% всіх пасажирів даного маршруту ним користуються. Через це ми його скерували. Якщо пасажир користується 25-м автобусним маршрутом, якщо необхідно їхати до готелю «Україна», він не зміниться. Якщо необхідно було їхати до проспекту Перемоги, до туристу, необхідно на зупинці «Дитячий світ» пересісти на тролейбусний маршрут 9А, інтервал якого буде 8 хвилин. Там збільшується на 7 одиниць техніки, збільшується випуск маршруту тролейбусного 9А. Інтервал буде 8 хвилин. І ще дуже коротко, будь ласка, чим можна буде доїхати без пересадок з Пухова на Яцево? З Пухова до Яцево новим автобусним маршрутом 50. Ага, дякую. І, будь ласка, чи можемо ми ще сказати про пільги? Чи будуть вони збережені, враховуючи те, що буде електронний транспортний квиток? Різниці немає. Ті громадяни, які мають право на безоплатний проїзд, вони залишаються і вони мають це право. Даже більше хочу сказати, нам необхідно всім пільговикам видати електронні картки, і вже потім не буде, якщо буде транспортна робота, пільговикам не буде різниці, в чому їхати, в тролейбусах чи в автобусах. Угу. Вони можуть користуватися як тролейбусами, так і автобусом, якщо буде плата за транспортну роботу. А якщо людина їде десь з району, наприклад, Чернігівського, і користується тими маршрутами, які, ну, як їх називають, дачними ще, так, чи буде там це то працювати? То району потрібно забезпечити свою людину цими картками. Зрозуміло. І давайте наостанок, вже дуже часу мало залишається, коли зможе це запрацювати в Чернігові, пане Олександре? Ну, міський голова, як сьогодні назначив, ми вивчаємо детально, аналізуємо всі аспекти, як і за, і проти, і буде доведено до населення всі сроки, все буде публічно сказано, коли, що і як. Це поки що концепція є. Але дана концепція передбачає те, що ми відмовляємося від даної старої моделі, переходимо на зовсім нову модель. І ця модель нам передбачає плата за виповнену роботу. В принципі, як воно і працювало, ми вернулися колись, як було в Радянському Союзі. В Радянському Союзі те саме було з плата за кілометр. Куди звертатися? Давайте ще раз нагадаємо, з пропозиціями. З пропозиціями, зауваженнями, зверненнями, будь ласка, звертатися до управління транспорту, як на електронну адресу, так можете офіційні листи писати. У нас залишається ще час, і ми не можемо не сказати про тролейбуси, тому що хочеться додати, будь ласка, от коротко, якщо ми про них говоримо, про ці тролейбуси, що там змінюється? От принципово є щось? Маршрути не змінюються. В жодному? В жодний маршрут не змінюється, лише збільшується кількість рухомого складу по маршрутам. З 66 буде 80, тобто плюс 14 транспортних засобів по тролейбусним маршрутам. Якщо ми кажемо про збільшення, чи є у нас ці тролейбуси, щоб їх збільшувати? Зараз рухомий склад кожного дня вихід 66, місто ще докупить відповідну кількість. І, тобто, все скільки буде це коштуватиме нам? Ми купуємо кожного року по 5-6 тролейбусів. Тобто, поки у нас є час, ми докупимо і запустимо. Скільки? Ну, озвучте, ну, 66, скільки планується, наприклад, зараз? На сьогоднішній день, якщо б були водії, то спокійно тролейбусне управління могло б робити випуск 70 одиниць. І докупити ще 10, тобто це невелика кількість. І пане Артеме, чернігівець Анатолій Пугач запитує, це останнє буде точно запитання, чому в своїй презентації не додали тролейбусів на 5-му маршруті? Це дійсно так, тому що там немає додаткових, а на інші маршрути додали. Будь ласка. Ми не додали на 5-й маршрут, але ми додали, який дублює 5-й тролейбусний маршрут, автобусний маршрут номер 35. Якщо там подивитися, там буде збільшення там кількості. Збільшення і від пазики ми переходимо на сучасні автобуси. І тут додаткове питання, чим доїхати з обласної лікарні без пересадки з кінцевою 5-го тролейбусу? З кінцевою до обласної лікарні? Лише пересадка. Лише з пересадкою.
Я вам дякую за цю розмову. Ми будемо слідкувати, звісно, як буде змінюватися транспортна мережа нашого міста. Цей ефір ви зможете передивитися на нашому сайті cn.suspilne.media. Залишайтеся із Суспільним. На все добре.